Здоров'я, близькі та рідні завжди поруч, добробут та злагода. Такими є основні бажання закарпатців в наступному році. Кажуть, цей рік відпускають з легкістю. Настрій у мене дуже, як кажуть, цікавий, дуже хороший. Перед Новим роком нові надії на майбутнє. Буду я зустрічати в колі своєї сім'ї. Дуже гарно і з подружками. Запам'яталося те, що я на новій роботі. Мав дуже багато дуже гарних подружок, друзів на новій роботі і натхнення на майбутнє. Закарпатцям саме головне – миру. Друге – здоров'я, натхнення, щоб у них було завжди надія на хороше, на хороше майбутнє. Надія – то саме головне. І здоров'я. Звичайно, коли розумієш, що 2020 уходить і є очікування оптимізму в тому, що з ковідом ми у 2021 розпрощаємося, то хочеться, щоб він чим швидше наступив, щоб почалася справжня зима, отримати подарунки, гарно з родиною провести свято, ну і мати хороший настрій у 2021. Тільки оптимістичні. Тільки оптимістичніше, все зміниться тільки в хорошу сторону, всі будуть здорові. Також люди додають, цей рік видався нелегким, з певними випробуваннями, проте навчилися дивитися на речі по-новому та більше цінувати моменти життя. Всім бажаю гарно провести всім, щоб всі були здорові, щасливі в Новий рік. А настрій? З внучкою бавимося, настрій вже є. З цим карантином стало найдорожче цінніше все здоров'я, помінялися якби і плани. І дивимося вже по-іншому. А так все по-старому. Побажала б всім, щоб всі були здорові, щоб не було цієї вже епідемії, щоб всі з сім'ї були здорові. Ну і що ще можна побажати? Щоб всі, що хочуть, щоб їм збувалося. По-перше, щоб все було нормально в житті, щоб не було ні ковіда, ні хвороби, щоб здоров'я було, щоб була погода і настрій. Настрій створено, подарунки підготовлені. Закарпатці з надією на краще в очікуванні нового року.